Попередньо ми подумали про те, що за цю годину десь хвилинок по 20 виступимо я та Роман. І залишимо теж хвилин 20 на ваші запитання, ну плюс-мінус, тому що тема така жива, і, можливо, у вас були певні досвіди в реалізації скраму. І залишилися питання, давайте обмінюватися думками. Ну, приблизно десь так. Так. Ще раз, я Ганна Усова. Не зовсім так, як мене представив модератор. Я керівниця навчальної програми. Це означає, що в спільній школі ми не користуємося монівськими програмами, а розробляємо власні. Відповідно, це дало нам змогу реалізувати такі і впровадити інструменти, як Scrum в освіті. Взагалі, спільна школа – це школа, яка працює за принципами інноваційного навчального середовища. І ми вже 3 роки, як впроваджуємо Scrum не просто як інструмент, а як основну форму навчання в школі. Взагалі, Scrum – це фреймворк або такі умовно правила гри для гнучкої розробки. Це термін прийшов з IT, де він дуже активно використовується. І це також підхід до керування проєктами, коли можна описати приблизні критерії до кінцевого результату, але обриси або риси кінцевого продукту виявляються тільки в процесі реалізації. Але крім цього всього, Scrum – це також дуже модне слово, яке вже кілька років найактивно використовується поза межами IT-сфери і, відповідно, прийшло в освіту. В освіту воно прийшло в тому числі в тих місцях, де до цього використовували дуже різні проєктні методи і задумалися над їх ефективністю або адаптацією і так далі. Але, на жаль, з того, що ми зустрічаємо, дуже часто Scrum використовують як певну ширму, коли саме слово Scrum важить набагато більше, ніж суть самої технології. На велике щастя, і в Україні, і в світі більша кількість людей, які розуміють, що взяти інструментарій з бізнесу і перенести його без змін в освітнє середовище – це не просто неефективно, а й може бути некорисно для дітей. Але існують питання, які все ж таки можна адаптувати. От за якими критеріями можна вибирати інструментарій бізнесовий, особливо з IT-сфери, і переносити та адаптувати в бізнес, в шкільну освіту? Ми в спільній школі дуже любимо метафору собаки та хвоста. Да, хто ким виляє. Якщо технологія використовується задля самої назви, брендингу, напису біля школи, що ми реалізуємо цю технологію, це те якраз той варіант, коли хвіст набагато переважує, ніж сама собака. Ми би дуже радили не використовувати Scrum в кількох варіантах. В першому варіанті це коли система навчання в школі зберіглася ідентично такою самою, як вона була 50 років тому. Тобто є десь біля дошки один єдиний віщаючий викладач або вчитель, який тільки він говорить, він жорстко тримає дисципліну і фронтальна подача матеріалу. В таких варіантах Scrum може впроваджуватися тільки як локальна маленька гра і буде, відповідно, дітьми сприйматися як маленька локальна гра, і всі бонуси цього фреймворку десь за дужки виносимо. Другий варіант – це коли викладання предметів в шкільній освіті живе взагалі окремим своїм життям. Кожен викладач створює свій маленький всесвіт з викладання свого предмету, який найголовніший в школі. І, в принципі, міждисциплінарні зв'язки, співпраці і так далі не працюють в системі освіти. В такому випадку Scrum, ви будете незадоволені якістю, проміжними результатами, кінцевими результатами, тому що діти, засунуті у цей фреймворк і ваші риси конкретного предмету, будуть думати, що виходячи за межі певної дисципліни, вони реалізують щось не те, що ви хотіли би. А оскільки Scrum – це створення продукту, я до цього повернуся пізніше, відповідно, і результатів в такому варіанті не буде. Взагалі, Scrum – це дуже гнучка система, і якщо роздивлятися на спільноту дітей в школі, вони теж страшенно гнучкі. І якщо ризикнути і зануритися всією командою в гнучку розробку, гнучке ще в сучасному світі називається agile, ризикнути розморозити розуміння навчальних програм, свої звички до жорсткого планування, то тоді цей ритм і відповідальність старшої команди дуже активно передається дітям, і ви починаєте працювати всією школою приблизно в такому ритмі гнучкої розробки. Друга умова, коли дуже ефективно використовувати Scrum, коли навчальна програма
яку ви використовуєте в школі, цілком лежить в площині, яка доступна для реалізації через крам. В спільній школі, це наша брендова картинка, це діти всі знають, ми навчаємося 5 компетенціями. Тобто все, що є в просторі, люди, ресурси, заняття, все спрямоване на те, щоб дитина могла володіти компетенцією думати, комунікувати, в сенсі обмінюватися інформацією, керувати собою, співпрацювати та відчувати себе частиною світу. Відповідно, коли ми шукали інструмент, який дозволить дитині одночасно розвивати більшість цих компетенцій, а крім цього залишатися працювати в своєму темпі і занурюватись на ту глибину, яку визначає для себе кожен учасник процесу, ми знайшли Scrum і, відповідно, трошки його адаптували. Оскільки Scrum дуже гнучка система і широко відомо, що в кожній корпорації, яка його використовує, він приймає свої особливі риси. Тому в нашій системі Scrum називається не просто Scrum, а Scrum 5 Keys, тобто він слугує для розвитку 5 ключових компетенцій. Трошечки детальніше для тих, хто не зовсім розуміє, що таке Scrum. В Scrum чітко прописані ролі. Ролі основні такі. Перше є власник продукту. Це людина, зазвичай доросла, якщо це в освіті, яка розуміє і замовляє продукт, який вона в кінці хоче отримати. Вона також відповідальна за критерії цього продукту, саме вона визначає, які критерії є важливими, що треба урахувати в продукті, а які можна віддати на свободу вибору. Є команда розробки, в нас це багато команд розробки, які охоплюють всю школу. І є скрам-майстри, скрам-майстер – це людина, яка співпрацює з командою розробки для того, щоб дати можливість порозумітися команді розробки і власнику продукту, інколи між собою, інколи це вирішення конфліктів і певних питань. Команда розробки в класичному скрамі за методичкою – це до 6 осіб. За досвідом нашим в освіті, найефективніша кількість – це 4 людини. Оскільки команда створює продукт за певними критеріями, в цьому процесі немає нічого неможливого для дітей 6 років, для різновікових команд, для новостворених команд, для команд супердрузів. Відповідно, в кожному з цих варіантів будуть свої плюси та мінуси, але дуже багато інсайтів усвідомлень в процесі реалізації цього проєкту. Скрам-майстер – це дуже специфічна роль. І зараз, з того, що ми дивимося за досвідом міжнародної освіти, дуже часто скрам-майстрам виступають діти, які в складі самої команди. У нас теж в школі був такий етап, ми обирали одну з дітей в команді для того, щоб бути скрам-майстром, або команда сама вибирала, але протягом цих 2 років і на 3-й рік ми таки зрозуміли, що скрам-майстер набагато ефективніший, коли це дорослий. Тому що окрім того, що він супроводжує, він надає шалену підтримку і також навчає паралельно технікам емоційного регулювання, технікам фасилітації, тобто передає нові стратегії. Відповідно, зараз скрам-майстер у нас доросла людина для кожної команди. Класичний скрам супроводжує дуже багато термінів. Беклог – це список всіх продуктів, скрам-дошка, яка виглядає приблизно так, спринти – це часові поділи для реалізації продукту. Але тут дуже важливо розуміти межі, де методика працює для самої методики і просто загравання з цим процесом, а де це дійсно ефективно. Тому я би закликала в скрамі в освіті дуже активно масштабувати і перетворювати в залежності від року до року, від команди до команди, від певної технології, від певного продукту до іншого продукту. Відповідно, слово «продукт» вже звучить кілька разів, і цим воно суттєво відрізняється в системі звичайних шкіл. Продукт – дуже важливо, щоб це не стало завданням. Продукт описується критеріями замість інструкцій. Критерії – це описи того, яке щось буде наприкінці реалізації. Інструкції – це покроково, як його виконати. Відповідно, коли ви надаєте простір для дітей піти до продукту, який характеризується приблизно таким чином, ви даєте простір пошуку для можливості реалізації різними-різними шляхами кожній команді. Взагалі, скрам – це дуже ритмічний процес.
В ньому чітко прописані дедлайни кожного продукту. Тижневі, двотижневі, ранкові зустрічі і так далі. Але дуже важливо розуміти, що всередині, між цими рамками, треба давати максимальний простір, дуже полегшену структуру в командній роботі. Тому що дітям надзвичайно важливо виговоритися, пожалітися один одному, створити свої ідеї і працювати при цьому кожен в своєму темпі. Однією з найважливіших частин скрам-роботи є ретроспектива. Ретроспектива – це таке підведення підсумків, які не стосуються самого продукту. Для продукту є інший формат, називається рев'ю, коли вони просто демонструють продукт власнику продукту. Ретроспектива – це процес, коли ми можемо поглянути, як відбувалась наша командна робота, що там було, які були проблеми. В цей момент діти вчаться не тільки виговорюватися, формулювати свої думки про продукт, про команду, про друзів і так далі, а ще й вислуховувати. І вислуховувати інших з їхніми претензіями, думками, конфліктами, іноді навіть капризами. І відповідно до всього цього треба розуміти, що навіть якщо видається, що команди працюють самостійно, прекрасно, мають певні завдання, розбіглися по кімнатах, аудиторіях працювати, це не означає, що вам не знадобиться купа залучених дорослих, які супроводжують цей процес. Це однозначно повинен бути психолог. Це можуть бути викладачі, які слугують додатковим ресурсом. Це також можуть бути залучені батьки або сторонні дорослі, які є, дають можливість поглянути на цей процес з іншого акценту. Також це можуть бути кухарі, сисадміни, технічні працівники. Ви ніколи не знаєте, що знадобиться конкретній команді в якості ресурсу. Тому потрібно, щоб готові були всі. І причому готові не тільки слугувати ресурсом, а й створювати атмосферу доброзичливості, підтримки. Тому що скрам, як гнучка розробка, дуже активно супроводжується недоробленими завданнями, проваленими дедлайнами, конфліктами дуже яскравими. І паралельно з цим щирим бажанням активно працювати, зробити ще більше. А найчастіше зробити все по-своєму, не так, як хоче цього власник продукту. Відповідно, не можу не сказати про складності, з якими ви точно зустрінетеся при реалізації скраму в будь-якій системі освіти. Найперше з них – це визначення меж вашої гнучкості, тобто гнучкості системи, які собі взагалі може дозволити система. Це можуть бути чітко в часі прописані дедлайни, особливо кінцевий дедлайн презентації продукту. Це також можуть бути письмово прописані критерії до цього продукту. І особливо важливо – це чіткі кордони власника продукту, який визначає, чи відповідає продукт критеріям, чи його ще потрібно доробити. Другою частинкою – це є, я вже кілька разів повторювала, дуже велика емоційність процесу. Якщо скрам не емоційний, значить діти ще не захопилися справді розробкою. Емоційність означає, що в дітей повинні потрохи з'являтися в тому числі інструменти відповідно емоційного регулювання. А у дорослих знання щодо того, які вікові особливості цього емоційного регулювання взагалі доступні дітям. Чи взагалі в певному віці такий рівень регулювання, який ми очікуємо від дітей, технічно можливий. І третє – це постійний доступ до ресурсів. Ресурси – це можуть бути інформаційні, це адаптовані відео, тексти, книги по темі. Це можуть бути технічні ресурси, починаючи від мобільних телефонів до монтажних станцій, які допомагають змонтувати потрібне вам відео. Ну і, звичайно, безліч людського ресурсу. Кажучи про складності, дуже важливо згадати також про бонуси. Найважливішим бонусом є те, що скрам дозволяє дуже гнучко формувати команди. Як тільки ви пройдете кілька етапів створення продукту, і якщо у вас є можливість відпустити цей момент, команди дуже швидко стають формуватися різновіковими. Причому розрив віковий може бути від 1-2 років до 3 і більше, тому що вони обираються за бажанням дітей. Якщо діти різновікові, від наймолодших до найстарших, включені одночасно в школі в процес розробки продукту, то стики їх в діяльності ви навіть не зможете перелічити. Вони будуть різноваріативні, в різних ролях, в різних типажах і так далі. І, відповідно, як тільки з'явиться неконтрольована дорослим розподіл завдань в межах одного продукту, вас одразу очікують сюрпризи відносно нових сильних сторін дітей, яких ви навіть не очікували в просторі. І все це дуже допомагає відкрити людське
в людях, сприймати людину, не акцентуючи на особливі риси, характеристики, характери як такий. І по суті своїй в системі це непогане таке антибулінгова вакцинація або щеплення. Ну і основне, я трошки його пропустила, це те, що працюючи в скрамі, скрам не дорівнює хардскілам або не дорівнює тим основним навичкам, які все одно так чи інакше дає школа. Але саме працюючи в скрамі, діти нарешті розуміють, навіщо. Навіщо читати, писати, чому я цього хочу робити, чи чому мені це потрібно. Дуже активно розрізняють пробіли в знаннях, які в них на цей момент сформувалися. Відповідно, запит «Я хочу навчитися читати», «Чому в мене такий незрозумілий почерк?» Будь ласка, поясніть мені ще раз цю тему. В якогось моменту вони вас дивують, але потім вони стають звичними, і саме їх ви використовуєте для навчання хардскілам. І, ну, одна. І ще один варіант, який і наслідок впровадження скраму в систему, я навіть не знаю, до його віднести до складності чи для бонусів, і детальніше про це розкаже зараз прям мій колега, це те, що скрам, якщо він заходить в простір, він створює величезний запит на вибір. Діти звикли працювати в вільній системі, на яку вони можуть впливати, відповідно, просять і починати впливати на певні процеси, просять формування простору для цього і часу. І це окрема велика тематика, яка дуже-дуже щільно пов'язана зі скрамом. І щоб підсумувати, я хочу сказати, що скрам і його реалізація, впровадження в систему – це великий челендж для системи. Але якщо ступити на цей шлях, то незмінним не залишиться ніхто – ні діти, ні дорослі. І мені б дуже хотілося, щоб в нас всіх було натхнення хоча б спробувати туди ступити. Дякую. Так, вітаю, друзі. Тільки я не знаю, я попрошу поміняти презентацію, чи немає ніякої людини. Це дуже сумно. Ні, це класно, бо я зізнаюся, я ненавиджу презентації. Я вважаю, що на виступах їх не повинно бути. Якщо нам дадуть таку можливість, то це буде дуже добре. Моя частина виступу буде про те, що як ми, як система, визначили особливого та необхідного для сучасного інноваційного простору, як демократичні цінності та цінності, якими повинна керуватися ця школа та простір навчальний в будь-якому вигляді. Ми його використовуємо, як вже розказала моя колега, як в скрам-системі, як навчальну можливість. Да? І це також напрацювання, які можуть допомогти будь-якому іншому простору, який хоче розвивати дітей за допомогою демократичних цінностей та навчати їх цим цінностям. Та які умови повинні бути? Я, на жаль, не знаю. Тут... Я поки почну, це дрібниця. Так, дивіться, тут ми повинні проговорити про декілька моментів, да? Які вже сказала, так, дякую, які вже сказала моя колега про рамки, які повинні виділяти саме навчальний простір. Так? Ми повинні розуміти, що все починається з простору, бо саме в нього заходять діти, в нього заходять персонал, який там працює, в нього заходять навіть батьки, які так само навчаються певним речам, коли комунікують з цією школою та комунікують з дітьми, які там навчаються. Так? Це увесь великий навчальний процес, і нікого не повинно випадати з цього процесу. Так? Тут ми повинні подумати, так? Якщо простір все ж таки вибирає шлях для того, щоб бути демократичним, да? Тоді рамки, в яких повинні працювати та знаходитися діти, повинні бути, перше, бути гнучкими, про які вже казали. Так? Ми повинні виставляти їх, але бути готовими до того, що вони можуть змінюватися. Змінюватися до нових рамок, до нових правил, до нових можливостей, які діти також можуть використовувати. І дуже важливий момент в тому, щоб пояснювати це дітям. Бо тут дуже хитка межа. Коли простір змінюється, щоб це не виглядало як
пробивання кордонів, які є в цьому просторі. Бо коли дитина в своєму юному віці бачить, що система може прогинатися чи проламлюватися, вона буде це використовувати не тільки в навчальному просторі, а й по життю. Тому і тут, як простір, повинні давати цю можливість, да? Дуже яскраву та прозору можливість того, що це нормально, коли простір змінюється та еволюціонує. Далі ми повинні задуматися про те, а чому це є важливим взагалі надавати таку можливість дітям вибору, простору і впливу, що найважливіше. Коли, як я вже сказав, в нас є дуже багато елементів системи, яка впливає на цей навчальний простір. Так? В нас є дуже багато елементів, суб'єктів, які впливають дуже активно. І в кожного з цих суб'єктів повинно бути право вибору. І особливо, що воно має бути в однакових умовах надавання цього права вибору. Коли є перше простір, який щось регулює, да, робить ці кордони. Друге – це всі ті суб'єкти, які можуть впливати на цей простір. Так? І впливати за однаковою системою. Ніхто не може просто прийти і сказати, ну тепер все в нас буде інакше, і без пояснення просто зробити нову систему. Це можна зробити, але тоді ви не можете називати свій простір, будуючись на демократичних цінностях. Це так не діє. І тут у нас є роль дітей у вирішенні цих питань. Це та важлива частина, про яку також говорила Ганна в своєму виступі щодо скраму. Коли діти після ретроспективи своєї командної роботи бачать певні проблеми, то їм щодо нашої системи задається питання, а що ви можете чи хочете змінити? І так само система задається питанням, а що ми можемо змінити в цій роботі? І це не відбувається за один момент, це відбувається плануванням, обговоренням, різними можливостями вирішення цих питань та проблем. І основною моментом вирішення і обговорення усім разом. Усі елементи системи повинні обговорювати це. Да? Бо не можна прийняти рішення зверху і потім видати його дітям як вже готовий варіант. Тут ми говоримо про те, що діти повинні активно включатися в те, що буде змінено, як це буде змінено. Чому? Бо це все ж таки навчальний простір для цих дітей. Да? Це і є та сутність, якою ми сюди приходимо, щоб навчати цих дітей і щоб вони навчалися певним принципам. Да? І тут якраз закладаються ці можливості, які діти потім будуть використовувати з часом, з роками. Далі в нас роль в тому, що чому система повинна розповсюджувати ці демократичні цінності на весь свій простір, на усі без виключення елементи, рішення, правила, закони, зміни цих рішень, того, як працює ця система, усюди повинно використовуватися однакова система зміни і нав'язування саме демократичного вибору та обговорення цих можливостей та змін. Бо якщо в якийсь певний момент діти чи будь-який інший суб'єкт побачить, що в одному можливості ми використовуємо вибір та демократію, а в іншому чомусь ми їх зупиняємо та нав'язуємо свій власний, навіть без можливості обговорення, в них просто дисонанс. Вони не будуть розуміти, що це за система, бо вона не є цілісною. Та? Вона не є однаковою у всіх. Да? Вибірність. Саме вибірність моментів, в яких ми вирішуємо, де ми будемо змінювати, де ми будемо з ними обговорювати, чи не будемо обговорювати, запитувати в них їх думки чи бажання. Да? Це буде вибивати дітей з цього ж самого навчального простору. Бо вони все одно будуть задавати питання. Вони все одно будуть навіть в себе в голові, між собою, в класах, в групах, бажати цих змін. Вони все, бо будь-яка людина, вона хоче щось змінити в тому, що їй не подобається. І якщо система не буде зважати на те, що дітям не подобається, і нав'язувати свої правила, навіть з думки того, що ми зробимо краще, бо ми, напевно, знаємо, як краще. Ми не можемо до кінця знати, як буде краще дітям, поки ми не спитаємо, що їм буде краще, та як вони будуть себе комфортніше почувати, в яких умовах. Так само це важливо в тому, що коли ми приходимо до
питання до дітей, і вони кажуть, що ми хочемо таку систему. Це також їхня відповідальність, як і будь-якого суб'єкта цієї системи. Ми приводимо їх, як і в будь-якій демократичній системі, до наслідків цього вибору. Да? Коли ми нав'язуємо ці цінності і пояснюємо, як вони працюють, то такі діти стикаються, і вони повинні стикатися з цією стіною відповідальності, да? До свого бажання і до того, як це бажання було виконано. І тут, якщо ми, повторююсь, якщо ми не будемо використовувати це, бажання все одно залишиться в голові, в діях. Якщо ми не будемо до них прислуховуватися, окей, діти тоді своєю активною позицією будуть пробивати далі ці кордони. Вони будуть показувати, що ні, ми не хочемо бути в цій системі, яку ви нам нав'язуєте. Це призведе, ну, до певного колапсу. Да? Система може виштовхувати цих людей, да, як не бажаних до цієї системи, якщо ви не погоджуєтеся. Знову ж таки, тут ми говоримо про простір, який бере на собі тягар демократичних цінностей. Да? Коли ми починаємо і приводимо все ж таки дітей до обговорення проблем та до можливих виходів того, що можна змінити, тут повинно бути завжди декілька моментів. Перше, це ось витікає з цієї ретроспективи роботи і ретроспективи будь-яких проблем, це обговорення. Що було так, що було не так, в чому були основні проблеми, що ви можете змінити, що ми усі можемо змінити, як цього змінити. І ось це обговорення і можливість будь-якої дитини впливати на це, обговорювати це, є основним моментом в цій системі. Бо так само, як і в дорослому житті, діти можуть обрати взагалі нічого не обговорювати. Вони можуть обрати цю пасивну позицію, і це також їх вибір. Але наявність вибору і наявність можливості змін до цієї системи є набагато більш важливими для їх розвитку. Бо коли вони не мають цього вибору, тоді ось з'являється це бажання пробивати, та з'являється в них в голові думка про те, що мене не питають, що на мене тут байдуже, і на мої думки байдуже, на мій вибір байдуже. Коли ми починаємо обговорювати варіанти, тут є також одна дуже важлива умова. Умова це також прийшла до нас з IT, тому що жодна ідея не повинна одразу відкидатися. Тобто жодна ідея не повинна одразу сказати, що ні, такого точно не буде. Взагалі навіть не думайте про це. З цього моменту нам потрібно обговорювати, чому ця ідея краще або гірша за інші. Чому з різних можливостей вирішення певної проблеми чи ситуації ми оберемо саме цю. Чому в нашому просторі, за нашими правилами та кордонами, які ми виставили цим простором, ми оберемо той чи інший варіант? І це, знову ж таки, треба завжди з дітьми проговорювати. Це повинно бути загальне обговорення та загальне спілкування на рівних умовах. І ми підходимо до рішення. Ми підходимо до рішення, яке потім йде в простір. В простір, чому воно йде? Бо воно далі буде впливати на цей простір. Це буде, знову ж таки, нова частина цієї системи. Нова частина того, як цей простір буде працювати. І тут одні з останніх можливостей – це умови, що повинен простір в цей момент, до чого бути готовим. Також про що вже згадувала Ганна. Простір повинен бути гнучким. Кордони не повинні бути жорсткими чи непробиваємими. Да? Вони повинні рухатися, і це нормально. Тому простір повинен бути готовим до прийняття нових систем, да? До прийняття нових рішень, прийняття нових вирішень цих питань. Навіть нової системи скрам-майстрів. З власного досвіду ми пережили і діти, і простір, і вся команда пережили декілька стресових моментів зміни цього простору. Бо спочатку ми говоримо про те, що окей, тільки дитина може бути скрам-майстром в цій команді і все. Да? І вона все одно буде працювати в цій скрам-команді. Да? Потім ми говоримо, що ні, дитина, яка буде скрам-майстром, вона не працює в цій команді, вона тільки керує. Потім ми говоримо, що доросла людина буде. І кожне з цих рішень, навіть якщо воно обговорюється з дітьми, це все одно коливання цих кордонів і цієї системи. Це все одно певний стрес. І ця система повинна бути готова втримати цей стрес разом, щоб система все одно працювала.
Тому в основі своїх цінностей, які ми тут нав'язуємо та які ми хочемо будувати, ми повинні бути готовими до того, що окей, правила можуть змінюватися. Правила, за якими існує простір, але не основні закони, якими цей простір керується. Бо правила, вони завжди працюють і вони можуть бути змінені. Закони, за якими регулюється суспільство, може змінюватися. Але основні цінності демократичні змінюватися не повинні. Бо коли в нас є ось цей кордон демократичних цінностей, він якраз і може збільшуватися, він може рухатися далі. Це якраз ті можливості, які ми можемо використовувати в нашому просторі. І реакція на зміни. Да? Тут якраз простір виступає цим бар'єром, як я вже казав, який не дає розвалитися, чи заспокоює ці коливання в системі. Коли ми розуміємо, що так, зараз певний час, зміни завжди це стурбованість. Зміни – це завжди нервування з тим, а що буде далі, як це буде працювати, а чи зможемо ми впровадити цю систему, чи буде це краще, чи буде це гірше. Ці питання ми повинні обговорювати потім, коли ми спробуємо цю систему. Бо, знову ж таки, ми її вже обговорили, ми про неї вже проголосували, що також є основним моментом вибору. Бо діти... Певні діти, які можуть програти голосування, да, вони часто розділяються на декілька основних таборів, і голоса можуть розбігатися на одиниці. І це також нормально. І простір повинен бути готовим пояснити, чому саме такі особливості та такі умови створені в цьому просторі. Чому світ працює за такими критеріями демократичними. І чому вибір більшості і відповідальність цієї більшості є важливою в цьому просторі. От. На цьому моменті я буду вже підходити до питань. Щиро, я особисто дуже люблю спілкуватися з залом і відповідати на питаннячки, тому я люблю цю частину. Взагалі всю частину так провів. Тоді давайте... Ми можемо або розділити, так, питання до Анни або до мене, чи ви просто кажіть, до кого питання, і ми будемо відповідати. Так. Тут важливо, можна, да? Я, певно, почну. Це великий процес, і в тому числі оце формування відчуття себе стейкхолдером, це для нас це було там роки два. Відповідно, і участь кожної команди, і їх підтримки, їх батьків і так далі, і всіх, кого можна в цей процес залучити, вона страшенно різна. Є молодші діти, і ми продумували варіанти, коли демонстрація продукту з власником продукту обговорюється, бо власник продукту – це зазвичай або методист, або викладач, і це комфортно, коректно, і можна говорити про обговорення, а на велику презентацію всіх продуктів виноситься тільки такий кінцевий, іноді прилизаний результат для того, щоб це не було стресу. Бувають більш дорослі діти, для яких критика будь-кого ще важливіша, ніж критика власника продукту. В таких варіантах ми створюємо умови для того, щоб було попередній перегляд продукту, наприклад, батьками. Це може бути велика виставка, або ярмарок, або ще щось. І тільки після цього йде вторинне якби, обговорення з власником продукту по факту прийняття продукту. Чи я відповіла? Що стосується спринта і участі власника продукту в спринтах. Наскільки це правильно і чи взагалі це відбувається в шкільному процесі? Теж певне моє питання. В нас власник продукту, ну, по-перше, спринт – це тиждень. І він чітко визначений в просторі. Всі діти знають, що з вівторка по вівторок у нас працює один спринт. І власник продукту найчастіше є на спринтах. Так, технічно відбувається, тому що дітьми важко приймати критерії, да, прийшов спринт чи ні. Але зазвичай з власником продукту ще паралельно є скрам-майстер, який теж компетентний в цьому. У нас були продукти, при яких власник продукту був тільки наприкінці і приймав готовий продукт. Але саме в освіті, в процесі освіти,
освіти. Все ж таки, для формування, це таки, для того, щоб потім відбулася маленька ретроспектива, ну, по класиці скраму, все ж таки повинен бути фідбек від власнику. І, відповідно, спринт на тому моменті, на який він зроблений, все ж таки повинен приймати власник продукту. Це чисто наш досвід. Я трошки додам. Ні, в стендапі ні. У нас стендап просто дуже емоційний процес. Відповідно, це просто втрачання часу і енергії дорослих. Якщо ще один дорослий, окрім скрам-майстра, стоїть і намагається щось зробити, поки діти викрикують купу своїх ідей. Стендап окремо, але здача умовно спринта, навіть якщо вона в класичному скрамі не зовсім так реалізується, скоріш здача буде окремо. З колокольні людини, яка працювала з дітьми в двох циклах, якраз за скрамом. Тут якості якраз, власника. Да, власника. Бо перший цикл, який був, це діти в мене розробляли продукт «Закони». Тобто вони вибирали тему, будь-яку, яка їх цікавила, і за критеріями вони повинні були прописати закони. І я, як власник продукту, при видачі цього спринта, спочатку давав їм можливість прочитати, потім з ними проговорити і дати їм можливість задати питання щодо ясних чи неясних критеріїв цього. Але прописання цих критерій є обов'язковою умовою. Бо якщо ви дітям не прописуєте критерії продукту, вони їм просто пояснення ну, дуже не вистачить. Чи просто слово, що вони повинні зробити. Як, чому воно повинно... скільки там повинно бути сторінок, який об'єм, що воно повинно в собі мати, які частини. Тобто це все повинно бути прописано і проговорено усією командою, щоб вся команда це розуміла. На останок ви навчаєте скраму десь? Да. Та інколи да. Коли в нас вистачає енергії та сил. Да. Будь ласка. Я була в вашій школі минулого вересня. Якраз, мені здається, були закони у вас. Ця тема, це власне, у мене як тоді було питання, так і зараз щодо адаптованих матеріалів. Мені здається, ми обговорювали в той раз це питання, що дуже багато треба створювати матеріалів, які. Да. Угу. Да, змінилося, підросли діти трошки. Да. Ні, ми намагаємося брати левел все вище і вище, але дійсно, на щастя, в школі, в просторі в нас з'явилося більше 20 вже таких класичних підлітків, в яких рівень володіння, наприклад, англійською, достатній для того, щоб нарешті звернутися до цього ресурсу. Бо дійсно, україномовні ресурси, навіть російськомовні, якщо хтось розуміє і читає, дуже важко адаптувати. Але вийти на англійський спектр, це все ж таки для нас відкрило певні можливості. І ні, ми не адаптуємо, ми скоріше активніше, відповідно, що змінилося з того вересня, коли були ви. Оце зміна скрам-майстра з дитини на дорослого, і дорослий частково скрам-майстер в нас виконує таку функцію допомоги в пошуці адаптованої інформації. Ну, з того, що ми не зможемо надати. Це як перший де як ресурс, та скрам-майстер виступає цим ресурсом. І по-друге, у нас була дуже активна фаза в циклах, це створення взагалі ресурсів. Бо за більшістю циклів та продуктів, які в нас були, ми стикалися знову ж таки з тим, що ресурсів, які надає інтернет, інші майданчики навчальні, їх не вистачає для того, щоб пояснити дітям чи надати їм можливості нормально пропрацьовувати цей продукт. Тому ми, виходячи знову ж таки з наших розуміння того, як і що це буде за продукт, які кордони діти можуть да, надати їм можливість взагалі побачити, куди можна піти з цим продуктом, це ми створювали самостійно. Ну, якщо немає питань, ну, ні, я взагалі, да, давайте. Да. Да, я казала цю фразу, що ті, хто раніше працювали в проєктах, умовно додати оцей фреймворк. Це такі більш структурні правила гри, які дуже зручно класти на проєкт. Що відносно проєкту змінюється, і це дуже важлива така дрібничка, відчуття того, що власник продукту, да, він умовно замовник, але за ним стоїть замовник, а власник продукту дуже співпрацює з командою, так само налаштований на те, щоб якнайкраще виконати проєкт, а не є таким жорстким приймачем, от, технічно, да, відрубаючим, ні, не так, не здавайте і так далі. Це така дуже гнучка співпраця. І скрам для цього, ну, відповідно, ритмічність процесу, яку зазвичай в проєктах не буває,
буває. Проєкт задає, будь-яка проєктна робота, да, ну, умовно, є старт, є фініш, і щось там в процесі, то Scrum дає можливість розробляти продукт. Ну, що таке гнучка розробка? Ви на першому етапі здаєте не зовсім готовий продукт, але власник продукту розуміє, що напрямок, ну, приблизно туди. І доставляє або каже, з чим ще треба попрацювати, відповідно, є друге нашарування. І відчуття не того, що ми до дедлайну дійшли, а в нас, власне, немає продукту і, там, і немає доробленого, тут не буває. Він буде на якомусь етапі довилизування, да, до дороблення, на тому етапі, де перфекціонізм, да, в дітей зупинився, і от стоп, і або залишилося час. У нас немає оцінювання продукту, фактично здача. Да. Чи відповідає продукт критеріям, які були виставлені? Да, в цьому продукт... і... да. Він або відповідає, або не відповідає. Критерії або були виконані, або не були виконані. Да, або, але все одно, навіть в випадку, коли продукт не приймається і команда не доходить до фінальної здачі, він, значить, прийнявся на попередньому спринті. Ну, технічно не може бути такого. Да, просто ця команда спрацювала тільки так, і це тоді на ретроспективі дуже глибоко розбирається, чому ми не пішли далі. Там було питання. Які недоліки є у вашій системі? Величезна кількість. Ну, я казала про складності, вони ж з іншого боку і недоліки. Відповідно, процес, якщо ми маємо, у нас зараз 70 з хвостиком дітей в просторі, всі вони залучені в Scrum, але сказати, що кожна дитина залучена на однаковому рівні, це було б некоректно. Відповідно, є певний процес в кожної дитини, її особливий, з її гнучкістю, з її поглядом на якість. І тому це не дає можливості сказати, що там вся система працює на там, 63,5%, або система тепер почала працювати краще. Дуже важко вимірювати, якщо говорити про всю систему. Тому, власне, на рахунок цієї складності у нас окрема система, ми прогрес вимірюємо по кожній дитині, і він не оціночний, він від точки А до точки Б і так далі, але ну, умовно. Дитина ставить собі цілі по певних компетенціях, які я казала, і може в самооцінюванні наприкінці терміну сказати, я дійсно покращую свою співпрацю з дітьми, бо я напрацював таку стратегію. Я тепер вмію працювати з тими, хто не є моїм другом і так далі. Або я навчився розбирати англомовні ресурси і вважаю, що це своїм прогресом зі спілкування англійською мовою. Але це досить глибока робота з кожною дитиною в індивідуальному плані. Ну, ми не виводили, але насправді той факт, що наші діти не хочуть розходитися на канікули. Наш навчальний рік є 11 місяців замість 9. Ось ми тільки з 1 серпня вийшли на канікули, і наші діти 2-го вже стукалися в двері і просилися, можна ми все ж таки повернемося назад. Я думаю, це щось про захоплення процесами тим, що вони не розділяють умовно все життя навколо школи і шкільне життя. Для них воно перетікає одне в інше. Да. У нас навчальний день 12 годин з 8 до 8, і він не може включати повністю тільки Scrum, бо це нереально для кожної людини, і він дозований, це приблизно 2-3 години на день, але є простір, те, що я казала, hard skill ми не виключаємо, школа дає цей простір, є можливість, коли ми вчимося математиці, да, вчимося писати, читати, технічні предмети, є ця частина, вона просто менша, і вона йде після того, як діти це зрозуміли в Scrum. Крім того, є величезне те, що Рома казав, у нас можливість для вибору. І вибору в нас курси всі за бажанням включені теж в шкільну систему. І від цього не змінюється там, не знаю, не оплата, не кількість днів приходження. Просто дитина має право вибирати на певний цикл, які курси вона хоче ще відвідувати. І багато часу на відпочинок, тому що дуже соціально активний процес. Вигорання швидке і у дорослих, і у дітей могло би бути, якщо б ми не планували в цьому процесі годину, півтори, дві відпочинку між блоками занять. Ну, плюс 3 рази харчування, тобто десь такий процес. Да. Да, ми показали. Стрибають на батуті. Да, ну, тут важливо те, що можливості вибору дитина приходить до того, що окей, як мені розпланувати свій день? Коли я попрацюю, коли я відпочину, окей, я трошки відстаю в читанні, я собі виділю день читання, не піду на цей курс по вибору. Да? Бо я по своїм основним скілам та по основним своїм цілям зараз просідаю. Да? Це знову ж таки
І може здаватися те, що малі діти, там перший, другий клас, не можуть цього оцінювати? Можуть. З нашого досвіду вони можуть стикатися з тим, а які проблеми в них зараз є, які цілі виконують вони ці цілі чи не виконують. Да? І це також про можливість їх об це вдарятися. Так. Було тут питання, а потім ви, я відповім. Ну, ми десь там тримаємо. Наші діти все одно отримують державну атестацію, але зазвичай це такий великий наплив вище. Да? У нас була кумедна ситуація минулого року, коли контрольні роботи від закладу освіти, де ми атестовуємося, наші діти цілий цикл розбирали, і це там другий, третій клас, проєкт з чорних дир. Вони розібрали там заломлення світла і так далі, і так далі. А потім прийшла контрольна робота, чи Земля навколо Сонця повертається, чи Сонце навколо Землі. Да, це там природознавство. Відповідно, наші на це дивились трошечки дивнувато. Є плюси однозначні, да, там, де освіченість така ерудованість загальна явно вища, тому що вони просто купають в різні сфери. Є, звісно, і мінуси, це про що казали, що необхідність там красивого оформлення, яким ми не займаємося принципово, воно з'являється тільки під атестацію. Да, тоді ми визначаємо певний термін, коли ми таки вчимося, чому треба 4, чи за якою системою там звітів, чи чому треба писати там синю ручку, чи чимось іншим. Чи сидіти 45 хвилин, на сидячи за партою. Да. Ну, тобто це трошки інший процес, але він також включений, да, діти також чому навчаються. Дуже важливо не відірвати від загального контексту. Чи завдали ви увагу на каліграфію? Коли дитина хоче на це звертати увагу. Зазвичай найперше питання, воно з'являється десь на початку другого класу. Я написав завдання, а всі мої сокомандники не змогли його прочитати. Що сталося? Я взагалі не розумію. Я тут мучився, цілу сторінку написав, взагалі ніхто нічого не прочитав, не прийняли продукт, ну, в такому режимі. І тоді задається питання, навряд чи каліграфія. Ну, є діти, які захоплені просто красою. У нас дійсно є каліграфічні зошити, можна там відпрацьовувати. Є ті, хто це робить технічно, просто для того, щоб здати. Але є ті, хто поставив собі мету зробити нетиповий почерк, щоб всі в моїй команді точно знали, що це не Вася написав, а я написав. І чітко, і тоді у нас був, да, ми півроку працювали над запитом, як створити свій незвичайний почерк, які букви, як виписувати, щоб моє відрізняло. Це трошечки глибше, ніж каліграфія, як на мене. Да. Ну, починається. Відрізняється проміжками. І більшістю вибором. Перша половина дня в нас починається з 8 ранку. Це ігра, спілкування, щось таке, приблизно до 9-ї, 9-та ранка, ну, це Київ, да, зрозуміло, що ми трошечки всі пізніше приїжджають. 9-та ранка – це сніданок. Потім в нас є загальні збори, типу інформ-хмелинок, які дозволяють обмінятися тим, що, можливо, буде змінено. Да, всі є школи. Ну, просто на школа з 70 з хвостиком дітей – це не 200. Да. Потім в нас блок занять. Це можуть бути скрам. В процес, це можуть бути заняття технічні, тобто математика, письмо, щось англійська, да, обов'язково. Але воно вкручено, там насправді дуже важкий і складний розклад в кожної команди. Це маленькі академгрупи, які поділені не по віку, а по їх здібностям на певний момент часу. Потім є обід, потім загальні півгоди від 4 до 6. Далі є обід, після цього ще півгодини загальних зборів, на які діти виносять свої питання і обговорення. Інколи це від нас якісь пропозиції. Оцей простір, коли ми шукаємо варіанти рішень, приймаємо, голосуємо, переприймаємо і так далі. Потім великий блок курсів години 3-3,5. Відповідно, хтось ходить на курси, хтось цей час займається індивідуальною роботою, хтось ще збирає свою команду, допрацьовує в скрамі, хтось відпочиває, не знаю, спить, валяється, да, в залежності від потреб дитини. І потім ще є один прийом їжі, типу підвечірка, і після цього індивідуальний час, можливість додатково займатися або відпочинок. Да. Ну, курси можуть бути шахів з, ще там, з іспанської мови і ще чогось, тобто не можна сказати, що це не навчальне, зважаючи на те, що ми в просторі не вважаємо навчанням тільки технічне навчання математиці. Да? Відповідно, нам та частина теж, але так врівноваженіше, дійсно, діти більш зібрані зранку, майже всі. Да, бачу вас. Трошечки не чуємо вас. Трошки голосніше, бо... Трошки.
Угу. Да, там є «я хочу», але є ще «мені болить». Ну, в сенсі, що я... Ну, мені болить. Ну, в сенсі, мені дуже не подобається що? Що я кожен раз запізнююсь, що я не можу налагодити стосунки, що в мене немає друзів. Це первинний такий запит, з якого можна потім почати працювати. Від... Індивідуально працюють ютори або радники, які ведуть кожну дитину в просторі. Просто оскільки в нас курікулум, тобто мета роботи, вона компетентнісна, да, ви бачили, якщо зустріли мій десь слайд, про 5 ключів. В нас до цих ключів думати, комунікувати, керувати собою, співпрацювати та відчувати себе частиною світу є прописані індикатори. Тобто я думаю, це коли. І там 7-12 штук. Я керую собою, це коли. І є ціла табличка, по якій діти відмічають, наскільки вони відчувають, що вони здатні це робити. Здатні відчувати, коли вони хочуть їсти. Здатні відчувати, що можуть помиритися, коли посварилися. Це адаптовані такі опитувальники. Коли дитина це все заповнює, у нас така батарейка по рівню, щоб не відсоточками, а можна заповнити, наскільки я вважаю, що я це прокачав. Вона бачить, які з цих індикаторів залишилися зовсім незаповненими або критично відстають від інших. І тоді завдання дорослого запитати, як ти думаєш, чим це пов'язано, чи ми можемо це виправити, чи ти б хотів над цим попрацювати. І це такі первинні системи. Далі, через кілька таких етапів, а це проводиться раз на півроку, 2-3 роки, і дитина, в принципі, прекрасно каже, що я точно знаю, що в мене з цим проблема, я поки що або не знаю, як з цим працювати, або дуже хотів би, або, не знаю, звернуся до психолога, або мені порадить мій академічний куратор, як з цим зробити. І приблизно от така схема. Ні, це... В залежності від віку. Малеча, да, десь на 3-й рік точно. Дивіться, в систему може прийти будь-яка дитина, і вона однаково може або розуміти, що вона хоче, або не розуміти, і супровід, що дитини... Ну, звісно, ми враховуємо вікові особливості, і просто ця мета у вас так трошечки зверхньо звучить, що я хочу, це не зовсім мета. Ми просто сприймаємо, що оці первинні штуки, ой, якби мені страшно хотілося більше відпочивати і не працювати, треба просто подати з-под іншим боком, да, як це тоді ти хочеш зробити, як технічно це можна в твоєму житті влаштувати. І потім маленькими кроками дитина все ж таки розуміє. Це про навик керувати собою. Угу. Да. Ну, просто щоб не змінювати термін, це така собі мета, яка просто через рік, через два стане іншою на рівні метою. Але, в принципі, ну, дитину це підтримує. Такий самий варіант, як в 6 років, коли вони вважають себе командою розробки, які серйозно створюють проєкт, це те, що їх просто надихає накидати його посередині. Відповідно, слово, що в мене є мета, над яким ми з моїм радником працюємо, це теж такий трошечки фрейм, який задає, да, таку. По-різному. Ну, в нас просто шестирічок зараз не так багато, да, але все одно ми проходили цей етап, він був. 7-8 років, звісно, трошечки більше. Ну, є різні шестилітки. Які цінності сповідує ваша школа і чи ви проживаєте патріотичне виховання саме українців? Так, звісно. Ну, свобода вибору, демократичні цінності, гідність кожної людини, толерантне ставлення, відчуття себе частиною світу, ближче туди. Я про закони. Да. В нас є три основні закони. Ось це про кордони, про які я говорив. Да, ось три, і вони незмінні. І ось це ось ті кордони, об які можна битися. Перший – це закон тотальної поваги. Тобто до особливо усіх елементів простору, суб'єктів, один одного, себе повинна проявлятися повага. Тобто неповага не може допускатися взагалі. Да, навіть якщо є якісь проблеми, окей, вони проговорюються. Да? Але повага повинна бути. А в тому числі до матеріальних об'єктів. І до матеріальних, да, тобто до ресурсів шкільних, до того, що надається як ресурси для завдань, для вирішення проєктів і так далі. Друге – це закон відповідальної свободи. Да? Ми не слідкуємо за дітьми, і щоб вони нічого там не бігали,
стрибали і не стрибали. У нас вільний простір. Діти вільні обирати те, що вони, об що навчаються, да? Як вони це роблять, коли вони це роблять і так далі. Да? Але вони відповідають за свій власний вибір. Да? Тобто, окей, я обрав зараз відпочити, і потім тоді я повинен наздоганяти. Ну, в меншій мірі, знову ж таки, тут ми говоримо про те, що на якій стадії зростання, самокерування знаходиться дитина. Дитина навіть у 8 класі може собою не керувати, і там залученість дорослого в плані, а як ти можеш це покращити, більша. Чим дитина саморегульованіша, да, вона може бути і в 2 класі регульованіша набагато краще, ніж дорослий. Я якраз тільки хотіла сказати, що ви переживаєте за 6-річок, ми набагато зараз більше переживаємо за підлітків. Підлітки – це ваші процеси. От. Ну, просто її некерованість собою буде не настільки хаосна і страшна і за наслідками, як некерованість підлітка. Да, тому да. Тут... І третій закон – це закон зростання протягом життя. Тобто вони приходять у простір навчальний, і вони повинні тут навчатися. Да? Тобто вони повинні кудись рухатися, вони повинні ставити ці цілі. Бо стагнація – це точно не наш вибір. Ти не можеш сидіти весь день і нічого не робити. В тебе повинні бути цілі, в тебе повинно бути те, куди ти хочеш йти. От. Це також, знову ж таки, велике розуміння, до якого треба доходити. Тобто дитина не приходить одразу і така, і не розуміє всі ці 3 закони. Ми кожен день об них натикаємося. Да? Вони повсюду в просторі. Завжди. І саме через багаторазове повторення. Час постає, да. Ви про час теж? Будь ласка, після давайте домовляйтеся. Ну, можна технічно домовляйтеся, да, зі мною, з Романом. Ну, зараз ми, на щастя, на канікулах все ж таки. Наш навчальний рік починається не 1 вересня, трошечки пізніше, тому давайте, да, окремо. Да. Зараз, да, щоб ми ще бухгалтерами були. Близько 15. Якщо вважати, що це повний all-inclusive з канцтоварами, сумочками, ну, коротше, їжею всім. Близько поїздками. Да, усім, поїздками, да. З курсіями, англійським, близько 15 тисяч на місяць. Здається, десь так. Все? Дякую. Дякуємо вам. Супер. Це дуже круто.